Вітаю! У черговому відеоанонсі ми розповімо про найцікавіші справи, розгляд яких у Верховному суді відбудеться цього тижня. На 26 квітня Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду призначив розгляд справ щодо оскарження указу президента, яким введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про застосування санкцій. Так, о 12-й годині відбудеться засідання у справі за позовом ТОВ «Лідер ТВ», о 14-й годині – у справі за позовом громадянина, а на 14.30 заплановане засідання у справі за позовом ТОВ «Новини 24 години». 27 квітня о 14-й годині Касаційний адмінсуд продовжить розгляд справи щодо оскарження рішення з'їзду аудиторів України. Суд першої інстанції закрив провадження у справі, вказавши, що цей спір підлягає вирішенню в порядку цивільного судочинства. Апеляційний суд залишив це рішення без змін. Того ж дня о 14.30 Касаційний адміністративний суд розгляне справу, у якій позивач оскаржує відмову у проведенні державної реєстрації та просить суд зобов'язати реєстратора провести актуалізацію реєстраційних дій щодо юридичної особи відповідно до поданих документів. Також 27 квітня о 15-й годині Касаційний адміністративний суд розгляне справу, у якій позивач оскаржує наказ Департаменту з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва про скасування права на початок виконання будівельних робіт і декларації про готовність об'єкта до експлуатації. На 29 квітня Касаційний адмінсуд призначив розгляд справ щодо оскарження указу президента, яким скасовано укази про призначення позивачів суддями Конституційного суду України. Засідання призначені на 10 та на 11 годину. 27 квітня об 11.30 Велика Палата Верховного суду розгляне заяву про перегляд судових рішень у справі про виселення колишнього чоловіка-позивачки із квартири на підставі рішення Європейського суду з прав людини у справі Левчук проти України. ЄСПЛ констатував, що національні суди не здійснили комплексного аналізу ситуації та ризику майбутнього психологічного і фізичного насильства, з яким стикалася заявниця та її діти. Тож у цій справі було порушено статтю 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Того ж дня в порядку письмового провадження Велика Палата розгляне справу, у якій Касаційний цивільний суд вважає за необхідне відступити від висновків Касаційного господарського суду. У них зазначено, що вимогу про повернення земельної ділянки лісогосподарського призначення державі слід розглядати як негаторний позов, який можна заявити упродовж усього часу тривання порушення прав законного володільця цієї ділянки. Натомість, на переконання колегії суддів Касаційного цивільного суду, таку вимогу слід розглядати як віндикаційний позов, до якого можна застосувати позовну давність. 29 квітня о 10 годині Велика Палата розгляне апеляційну скаргу на ухвалу Касаційного адміністративного суду про відмову у відкритті провадження у справі щодо оскарження рішень Вищої ради правосуддя про внесення подань про призначення осіб на посади суддів місцевих судів. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.